і подиху, коли до губ твоїх лишається півкроку, зіниці твої виткані із подиху. Ця організація – це кожен день активності, великий обсяг роботи для наших внутрішньо переміщених осіб. Тому сьогодні ми з вами зробимо таку казкову зимову фею. І з чого ми з вами розпочнемо? Шелтер в мене асоціюється зі словом «родина» та зі словом «згуртованість». Ця організація зробила великий внесок саме в розвиток молодіжної політики та роботи з дітками тут. Обираємо колір. Творчі майстер-класи трішки психологічно розвантажують діточок. Відволікають від сьогодення, адже, на жаль, під час заходів все одно вони згадують. Якщо ми там малюємо дерево, вони кажуть, що дерево стоїть в місті Лисичанську або в Луганську. Дома проживає, а дома де? Жилки? А ми живе. Лисичанське. Влітку 23-го року ми відкрили коворкінг. Я Ілона, а мені спальні. Ми проводимо заходи з дизайну, також займаємось 3D-малюванням. У мене вже дві калінки. Приймаємо своїх луганчан та допомагаємо їм адаптуватися. Проводимо заходи «Українська мова», «Українська література», «Арт-терапія», «Майстер-класи». Я хочу ще раз всім подякувати, що знайшли час бути зараз тут. Визначтеся, будь ласка, в командах, хто буде читати поезію. Я вважаю, що ці заходи дуже важливі. І через рік війни, і через 5 років – це завжди важливо. Ти вже все готово? А кому подарунки? Мамі лібабушки, так? Клас! Метою шелтеру переселенців Луганщини на сьогодні вбачаємо підтримку людей, які знаходяться в скрутних життєвих умовах, а також згуртування луганчан для того, щоб після деокупації єдиною луганською командою поїхати відбудовувати Луганщину. У кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має.